Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Поняті учасники, бачите наш накраплення? Ось такий корупційний скандал спалахнув у Рівному на початку 2015-го. СБУ на гарячому затримало заступника голови облдержадміністрації Тараса Пустовіта, коли той брав хабар у розмірі 8 тисяч доларів. Не пройшло й 3 місяці, як до рук правоохоронців потрапив ще один чиновник – голова сільради Обарова. Понад 500 000 гривень у власну кишеню за виділення земельної ділянки. Ось які обвинувачення висунули Івану Тимощуку. Буде застосовано покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права займатися певною діяльністю, а також займати певні посади на строк до 3 років з конфіскацією усього належного його майна. Покласти на Тимощука Івана Петровича наступні обов'язки. Прибувати на виклики слідчого, суду та прокурора, не відлучати з населеного пункту, де він зареєстрований без дозволу слідчого, прокурора та суду. Утримуватись від спілкування з свідками Солодким, Пасовцем, не відвідувати приміщення Обарівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, носити електронний засіб контролю. Прогримів на всю Україну і рівненський прокурор. Влітку цього року Андрія Таргонія спіймали за те, що він вимагав гроші за закриття кримінального провадження. Наразі вас затримано за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто одержання неправомірної вигоди, поєднане з її вимаганням. Зараз по цих 3 гучних справах триває слідство. Про те, що корупція в Рівному процвітає не з чуток чи новин, знає активістка народного контролю Ліана Діновська. Юристка вже давно бореться з так званими чорними ріелторами. Каже, у схемах, які використовують останні, замішані і представники влади. І навіть один з суддів Рівненського господарського суду. Він запропонував 30% вартості квартири необхідно віддати на юристку міськради, 20% йому за позитивне рішення в суді. Сьогодні корупція роз'їдає країну зсередини. Аби її побороти, треба діяти чітко, переконані в народному контролі. Тому вже сьогодні активісти на місцях втілюють антикорупційний план, який презентували на всеукраїнському форумі. Велике сподівання на новостворені антикорупційні органи. Ми маємо змусити ще ці органи запрацювати. Що таке запрацювати? Це результат посаджені корупціонери, прямі доведені ці справи до суду і повернуть ці корупційні гроші і перестання розкрадання бюджету. Кожне правительство має вибір. Тільки двох видів. Либо боротися з корупцією, либо іншою частиною. К моєму сожалению, нинішнє правительство вибрало не ту боротьбу. Оно вступило в активне виступлення проти тих, хто требує боротьби з корупцією. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.